Тобто тепер потакутися нам виповнити цю правду, написано хліб собою буде жити людина кожним словом, що буде Ісус Божий, що написано спокуш Господа Бога свого, вдітися, одного бо ж написано Господи Богу своїм вклоняйся, вже одному моєму пеці, царство небесне і за мною, роблю вас товцям недеїм. Рані Боги Духом, їхні царство небесне, може не смущені вони, бо тішні блажені лагідні. Зараз спадкують вони, блажені голодні, справні правду, бо вони будуть нагодовані, блажені милостиві, миловні не будуть, блажені чиї серцем вони будуть, бачите, Бога, блажені миротворці, вони синам Божими стануть, блажені вигні за правду, будуть царство небесне. Рані ви, гнати вас будуть, і були на вас наговорюватися, як слово перед ними гне. Приїдьте поселіться, народу ваша велика на небесах, вигнали пропущу, коли перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то ще насолити її. Придасться в наші наші, бачен двір була висипана, потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не збалить світильника, щоб поставити його під посудину, але свічник світло на всім домі. Так нехай ваше світло світить перед ними, щоб вони бачили ваші добрі діла та поставляли Отця вашого, що в небі. Не будемо такі бо я руйнувати законч крок прийшов, тренувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, бо небо земля не минеться, ані йота одна, ні жон здачок закону не минеться, аж поки не збудеться все. Порушено не менш цих заповідей. Людей так навчили, вони не менш царство небесне, тобто не навчить на велике царство небесне. Кажу вам, коли праведність ваша не провищить, праведність прийняти добре сейв, то ви не війте в царство небесне. Чули, що було страждання наказано, не вбивайте обіди, навіть судові. А я кажу, що кожного гнівиться на братство, та я вже судові. Кожен брат з барака, на Верховному суді, скажу, вернуть, та і гаєння огнені. Бо все ж ти речівника дара свого, згадаю, що брат пішов з мене тебе. Але що ти зараз свого пожертівником, і примирись першим з братом своїм, тоді повертайся, принес свого дара. Марися своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі, що тебе супротивник судді не віддав, що ж прислужнику не передав, що в тебе дивісниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти покинув, та сіти останнього шеляга. Ти чогось сказано, ніч не перелюбу. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливість, що вже вчинив з нею перелюб серце своїм. Коли право тебе спокушає тебе, то виберіть від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж я носитіл тебе було вкинене. Правиця тебе спокушає тебе, відітни від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж я носитіл тебе було вкинене. Тож сказано, дружину свою пускай, не хитайся, і стара збудовує. Я вам кажу, що кожен пускай дружину свою, крім він не розпустив. Ви бачите перелюбу, то спущено вибереться, причини перелюбу. Чули, що було страждання наказане. Керівництво правдиво, але виконує клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не крестись зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо він жодні оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можеш чинити білою з чорною. Баш слухай буде, так, ні, що більше не це від лукавого. Чогось сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому, коли ти вдариш того правчику, то стане другу. Тобто позвати, забрати сорочку, то вітай плаща йому. Весело буде порожнє на милю, не десь не навіть їм. Просто то дай, хто хочеш тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, любити свого ближнього, не свого ворога? Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Згадайте тих, хто вас проклинає, добрі доротним винають вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що в небі, що він каже, сходить сонце своїми жінами добрими, дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте. З мене саме тільки роблять, привітають тільки братів своїх, то що ж особливо роблять, чи погано, чи не отак. Будьте досконалі, досконали Отець ваш Небесний. Старіться виставлятися в милостині проти ми, що бачили вас, так ніхто не матиме нагороди від Отця вашого, що в небі. Коли чуєш ти милостиню, не сорми перед себе, хто робить тілцеміри, посинок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. І коли чуєш милостиню, знати буде в рука твоя, що родить правиці твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачите, таємний, не дасть приємно. А як молитесь, не будьте тілцеміри, щоб відставати молитися посинок та не перехесті, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Коли молишся, люди свокомірчим, зачини свої двері, помолися в цей своїм, що в тайні, а Отець, що бачите, таємний, дасть приємно. Як молиться, не покажеться зайвий, поганий, бо тому вони будуть виспані за своє веломовство. Тож не подивляйся їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше це ваше прохання. Тож моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на них на небі. І на щодень дай сьогодні, і простим довги наші ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в проповнення, але визволи нас від лукавого. Бого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Бо як людина просить проріг їхній, то просить вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить на проріхи ваші. А як постите, то не будьте сумні, це міри. Вони вас змінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу, вам не мають уже нагороду свою.
Коли постиш, намасти свою голову, лице своє мить, що ти постиш свого не виявив людям, оце своїм, що в тайні, а отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Складайте скарбів собі на землі, не щеміть та жади, злодії підкопуються та вкрадають. Платиш собі скарби на небі. Ні мені є жах не нижчі, де злодії до них не підкопуються, та не крадуть, бо скарб віддамати серце твоє. Око то світильня тіла, тож око то є, буде здорове, то все тіло буде світле. Тобто око лихе було, все тіло буде темне. Коли світло, що тобі є темрява, така ж велика темрява. Ніхто двома нам служити не може, бо воно зненавидить, робить любити, а утриматися одного другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через кажу, не жися про час, ви кажуть, що можна їсти, що напити, і про тіло своє, у що ми вдягнемось. Тож найбільше від їх життя відводять тіло поняття птахи небесних, що не сіють, не тнуть, не збирають у полуні. А про тебе ж небесний отець їх годує, що ви набагато верхніші за них. Хто з вас, коли журиться, зможе додати свого вдаліктя одного. І проводять, чого ви хочете. Тренер перевів людей зростають вони, не працюють, не придуть. Ми говоримо, що сам Соломон у всіх славі свої не вдявся так, як вона із них. Де Бог полює траву, що сьогодні ось є, а завтра печ кидається, Бог отак затягає, тільки ж краще зв'ягне він вас, маловірні. Через те, кажу, не жується про час, ви кажуть, що ми будемо їсти, що ми пити, не хотіли своє, що ми одягнемось. Про всього того погане шукають, але знаю, Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай не Царство Боже правди і все це додасться. Тож не жийте про завтрашній день. Завтрашній день сам про це потребується досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будуть, таким же осудять і вас. Якою міру будете міряти, такою відмірять і вам. Чого в оці брата свого, ти заскук бачиш, колодиш у власному оці, не чуєш? Так скажеш до брата свого, дай ви заску з ока твого, коли він колода у власному оці, то це міре, вийми перше колоду із власного ока, потім бувач, як вийняти заскуку з ока брата твого. Не кидайте світов псам, розбивайте перед свиньми, щоб вони не розтоптали ногами своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть воним дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен вопрос одержа, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Коли у вас є людина, що подасть вам сильний камінь, кухів, просити амінь, або коли риб проситиму, подасть йому гадину, тож як ви, бувши злі, потрібно добрі дари своїм дітям давати. Тільки ж більше Отець ваш Небесний дасть зробити тим, хто проситиме в нього. Сьогодні вважаєте, що вчинили вам люди, то саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророків. Ходьте з ним воріть ми. У просторі ворота широко дорожче веде до погибелі, і в неї багато ходять. Поясніть ворота, вскаже дорожче веде до життя, і мало таких, що находять її. Старіться фальшивих пророків, що приходять до вас у дежі ввечері, всередині хижі вовки. Потім куди ви знаєте її? Хіба ж виноград на дарині збирають, а у фіті з бодяків? Так от кожне дерево добре родить добре, а дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родить лихого, ані дерево зле плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що добро не родить, струбиться та огонь кидається, тож по пихніх плодах ви знаєте їх. Не кожен докаже до мене, Господи, Господи, і видав Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не мав то ми пророкували, хіба не мав тим демонів ми виганяли, хіба не мав тим чуда велике творили. І їм оголошує тоді, я ніколи не знав вас, слід мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, поніміть чоловіка розумно, що світ нім збудував на камені. Луна злива, родилися річки, буря знялася на нього, кинулася і не впав, бо на камені був і заснований. А той чоловік, що слухає цих мислів, лик не виконує, потім чоловіка не бачено, що світ нім збудував на піску. Луна злива, родилися річки, буря знялася і на нього кинулася, і не впав, велика була та руїна його. Шалом, do not render evil for evil. І давайте злом за зло. Алілуя, алілуя, амінь, амінь.